бабиці, з культури. Не називайте так. Половецькі баби їх називають. Не половецькі, це баби, це з культури. З культури. Причому у нас один, той маленький, половина його. Це воїн, це чоловік, а це дві жіночі з культури. Чому їх так зробили? Справа в тому, що під час розкопок одного з курганів епохи бронзу в Херсонській області знайшли на вершині кургану, коли почали розкопки, знайшли якесь цікаве утворення. Ось таке корито, досить велике, як ми виложили теж його оригінальними каменями. Таке корито, в якому були знайдені залишки якогось святилища. Судячи по знахідках, там була розбита половецька скульптура і різні амфори розбиті. Античні залишки тризни, там кістки коня там, і так далі, то вирішили, що це було святилище половців. Ну, десь вже пізніх половців, це десь 12 століття. Ну, а ми пішли далі і зробили три скульптури. Ну, користується популярністю цей об'єкт. Щоб два рази не вставати. На Дону ще дерев'яні були, закопували. Скульптури? Дерев'яні. Так, а що, залишки? Так.